Вітаю в ефірі новини. Підводимо риску під подіями вівторка. Яким його запам'ятали наші репортери у випуску вже за мить. Вінниця святкуватиме День перемоги по-новому. Пільги на проїзд ветеранам праці та інвалідам повернуть. Українських фермерів підтримає уряд. Скромно, але з масою позитивних емоцій. Саме так вінничани відзначатимуть 8 травня – День пам'яті та примирення, і 9 травня – День перемоги над нацизмом. У мерії вже оприлюднили план заходів. Серед новинок – дзвони перемоги. Вони в місті лунатимуть вперше. А ще – польова пошта кожному ветерану. Олена Гук – далі. Молебні за загиблими героями, покладання квітів до пам'ятних знаків та меморіалів – так святкуватимуть День примирення у Вінниці. Тепер 8 травня – це нова дата в календарі українців. Разом з 9-м вона має об'єднати країну, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. 9-го ми передбачаємо з 11-ї години ходу від площі Шевченка до меморіалу Слави, де традиційно буде покладання квітів до вічного вогню і також до пам'ятнику Небесної Сотні та героям, які загинули в АТО. Після того традиційно ми запрошуємо ветеранів в холу Вінницької міської ради і будемо там їх вшановувати відповідними преміями, відповідними подяками. Кожен учасник бойових дій, а їх у Вінниці 756, отримує польову пошту, листівки і мені. Отримають ветерани особисте звернення та привітання від виконуючого обов'язку міського голови та голови Верховної Ради. На трикутнику дві дати – голуби миру та червоний мак – новий символ перемоги. Я думаю, що вінничани, в першу чергу, це толерантні люди і з розумінням ставитися будуть до любих проявів, там, відзначення того чи іншої людини, я маю на увазі ветерану в першу чергу, і права там вдіти чи вчепити ту чи іншу символіку, і ми повинні це поважати. Але це не стосується тих людей, які, може, будуть мати намір спеціально провокувати ситуацію. Вперше 9 травня у Вінниці лунатимуть дзвони перемоги. Їх будуть чутно о 15:18 та 21 годині. Будуть звучати дзвони, буде звучати відповідна музика, і на музику накладатися текст, такий патріотичний, з приводу того, що ми перемогли і завжди будемо переможцями. Культурна програма святкування 70-ї річниці перемоги розгорнеться на проспекті Космонавтів, на Майдані Незалежності, площі Шевченка та Європейській. Дійства почнуться з 13-ї години. По всіх локаціях будуть проводитись майстер-класи і благодійна ярмарка-продаж виробів, які будуть робити наші майстри. Це квіти, орігамі, національна символіка, ветенанка тощо. І за рахунок вилучених коштів ми хочемо допомогти нашим бійцям в АТО. Завершиться святкування традиційним салютом. О 22 годині пролунає 70 залпів на честь великої перемоги. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Розширити перелік осіб для пільгового проїзду у транспорті та надати право владі на місцях самій вирішувати, кому здешевити цю послугу. Це питання у Верховній Раді підійматиме народний депутат України Олександр Домбровський. Необхідність переглянути цю норму закону про держбюджет 2015 року – вимога часу, переконаний парламентарій. І хоч відміну пільг очікують з 1 червня, пенсіонери та інваліди вже б'ють на сполох. Принаймні третина вінничан, які прийшли на особистий прийом депутата, звертались до нього саме з цією проблемою. Подробиці у сюжеті. Інвалід третьої групи Людмила Харчевська 37 років свого життя пропрацювала на взуттєвій фабриці Щорса. Наразі пенсія у неї 1200 гривень. Старенька жаліється, аби зекономити копійчину на харчах, їздить на оптовий ринок. Втім, вже за місяць не зможе цього робити, адже для таких, як вона, з 1 червня безкоштовний проїзд у транспорті відмінять. А це ветеран праці Сергій Бутенко. І хоч на прийом до народного депутата Олександра Домбровського прийшов з проханням допомогти влаштувати виставку своїх робіт у будинку народної творчості, його передусім турбує питання проїзду. І так от лишають ветеранам Збройних сил, у них загальні пенсії, а ветерана праці більше 40 років пропрацювали і платити. Це вона від багатьох я чув.
Пенсіонерам та інвалідам не по силах платити повну вартість проїзду, переконує і вінничанка Людмила Кузьміна. Разом із сусідами вона висловлює обурення рішенням влади скасувати пільговий проїзд. Це ж взагалі нікуди не в лікарні. Ми їдемо за гривню, щоб зекономити гривню, з Пирогова їдемо на привокзальну, щоб купити кілограм морковки на гривню дешевше. Дратування жінок викликає й те, як працюють народні обранці. Кажуть, не можуть заспокоїтися, коли бачать, як депутатів ледь не примусово запрошують в зал виконувати свої професійні обов'язки. Ви взагалі в коаліції чи ні? Да. Конечно. Да? Да. В якому блоці? Ну, в Петра БПП. Порошенка? Да. Да. А ви в четвер і в п'ятницю були на засіданні? Був. Був, да. А що таке? Ні, просто що ми возмущаємося, що це за розгляд, все бідний. Заходьте до залу, нема ж, було 226 депутатів. Слухайте, я в п'ятницю останній з блоку Петра Порошенка пішов із залу голосування. Дякую. Ні, що зі мною Коля Томенко був. Школьники може висидіти 45 хвилин на, і 6 уроків підряд сидіти, а це від 10 до пол 12 чи до 12 не можуть висидіти. Це стид, позов, вся Україна возмущається. Що це за Верховна Рада? Я, наприклад, лично вірю, що должно бути лучше. Ну, хоч що-небудь для всіх було, тому що вже страшно, щоб не вернулося опять. У світле майбутнє країни вірить і лікар Василь Берко. До Олександра Домбровського прийшов з ініціативою відновити впровадження на теренах Вінниччини методів реабілітації по Єлізарову для лікування поранених учасників АТО. У спілкуванні виявилось, пан Василь не лише вчений, а й поет. У доробку має 10 збірок, причому деякі вірші є пророчими. Путін падліє. Вірш називається «Путін падліє». Це ж коли написано. Є у Василя Берка і збірка під красномовною назвою «Порошенкіана» в акровіршах, у якій він передбачив президентство Петра Порошенка. Книга була видана ще у 2010-му. В цьому році у автора ювілей. Тож Олександр Домбровський запропонував влаштувати творчий вечір поета у Тімирязівці та пообіцяв сприяти у виданні його нової збірки. Серед тих, хто цього дня відвідав приймальню народного депутата, були і родина загиблого воїна АТО, і пенсіонери, і громадські активісти, і фахівець з відновлюваної енергетики. Найбільше людей хвилювало питання послаблення соціального захисту. Зокрема, що стосується відміни пільгового проїзду, то, за словами народного депутата, цю проблему потрібно вирішувати в рамках процесу децентралізації влади. Якщо ми говоримо про децентралізацію влади, то ми повинні передавати і гроші, і відповідальність, і право приймати рішення. Тому я думаю, що не виключено, що найближчим часом мною і ще, мабуть, групою народних депутатів України, думаю, що і підтримці голови Верховної Ради буде внесений проєкт закону для того, щоб розширити і дати право органам місцевого врядування самим в рамках своїх бюджетних можливостей приймати рішення, надавати пільгу чи не надавати пільгу. Громадська приймання Олександра Домбровського працює щодня. Втім, зізнається народний депутат, до нього по допомогу люди їдуть навіть до Києва. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У Вінниці запрацював перший в Україні Центр суспільної освіти та соціального партнерства. Його створення ініціювала правозахисна організація «Джерело надії». До початку війни на Сході основна діяльність цієї організації стосувалася протидії торгівлі людьми та попередження нелегальної міграції. Нині громадські активісти розширили сферу своєї діяльності. Відтепер усі, хто потребує допомоги, а саме переселенці, люди, які опинилися у кризовій ситуації, соціально незахищені громадяни зможуть там отримати допомогу. Оновлене приміщення по вулиці Стеценка, 48, в оренду надала міська рада. На його ремонт американський уряд та Збройні сили США виділили близько мільйона гривень. Аби перерізати червону стрічку на відкриття центру, приїхав спеціальний гість, посол Америки в Україні Джефрі Пайет. Ми хочемо, щоб українці усвідомлювали, що вони не одні в своїй боротьбі. Ми є вашими партнерами. У своєму виборі я покладався на ефективність роботи місцевої влади. Ми й надалі будемо брати участь у тих проектах, які вже розпочались. Дякую вам, а центру добрий час. Не перемикайте далі у випуску, ви дізнаєтесь про таке. Американські карикатури у Вінницькій мерії. Вінницький везунчик тепер у патріотичному стилі.
Вінницькі комунальники вже готуються до зими. Вінниця у концертному турі американського фольк-гурту. Про це коротко у дайджесті. Вінницькі комунальні служби почали підготовку до роботи в осінньо-зимовий період. Обсяг необхідних робіт підприємств, надавачів послуг затвердили на черговому засіданні виконкому. Основними проблемами для комунальників передусім залишаються зношеність основних фондів і заборгованість населення за надані послуги, яка становить більше 60 мільйонів гривень. Ефективно впоратись з роботами цієї зими комунальні служби змогли завдяки погодним умовам. Щоб уникнути надзвичайних ситуацій наступної зими підприємства, надавачам послуг, ВО міського голови Сергій Моргунов дав доручення готуватися заздалегідь. 300 мільйонів гривень виділить уряд малим фермерським господарствам для компенсації відсотків на придбання сільськогосподарської техніки. В зв'язку із зростанням курсу долара кредитування значно подорожчало. Ставки перевищують 30% річних. Це неабияк вдарило по сільгоспвиробникам. У минулому році 16% приросту економіки дав аграрний сектор. Тож, аби сьогодні підтримати фермерів, Кабмін вирішив компенсувати відсотки на придбання техніки. Щоправда, гроші аграрії отримують лише у другому півріччі і за умови, що економічна ситуація в країні покращиться. Дні Америки у Вінниці стартували з концерту фольк-гурту «Tumbling Bones». Півтори години четверо молодих музикантів з Портленду співали та танцювали, супроводжуючи свій виступ грою на гітарі, контрабасі, скрипці та банджо. Більшість пісень, які вони виконували, дуже старі. Але зі сцени пролунала також авторська музика виконавців. Останні три тижні хлопці подорожували Європою. До цього були в Естонії, а декілька останніх днів в Україні. У Вінниці ж дали останній концерт туру. Історія США крізь призму гумору. У холі міської ради відкрилась виставка американської політичної карикатури. Автор шаржі – відомий карикатурист Девід Горсі, який працює в газеті «Лос Анджелес Таймс». В експозиції 50 робіт. На них історичні моменти від 80-х років до теперішнього часу. Захід відбувається в рамках Днів Америки у Вінниці. Незвичні портрети відомих політиків та зображені в малюнку – події, що перевернули світ. Бачила наша Олена Гук. Екскурс в американську політику прямо у холі Вінницької міської ради. Тут відкрилась виставка відомого карикатуриста Америки Девіда Горсі. На ній відображено найважливіші історичні моменти від 80-х років до теперішнього часу. За словами автора, для карикатуриста не існує заборонних тем. Карикатура – це набір символів з авторським підтекстом. Ласкаво просимо у столицю вільного світу, у вас не буде чого-небудь поїсти. І це карикатура від 1981 року. Ситуація дуже змінилася зараз в Вашингтоні. Тут карикатурист так точно критикує нерівні суспільства, і це для нас ще питання, про яке ми думаємо в США. На багатьох виставлених роботах персонаж із широкою білозубою посмішкою – Барак Обама. А кілька років тому лідером був Джордж Буш, перед ним Білл Клінтон. Організатори виставки кажуть, карикатура створюється, аби нагадати тим, хто перебуває у владі, про потребу змін в політиці. Ображати не є метою політичної карикатури. Усі наші політики в США знають, що це важлива частина так, національного діалогу щодо політичних питань. І є так традиція дуже стара, дуже цікава, дуже активна. І ні, вони не ображаться, я думаю. Через роботи Девіда Горса американці прагнуть показати вінничанам непросту історію Сполучених Штатів. Певні, це гарний матеріал для її вивчення. Ми часто чуємо осел, слон, республіканський слон, демократичний осел. А що це таке? І які витоки цих позначень, термінів? Якраз от ця виставка, вона дає такий поштовх. І ну, якраз такі от пікантні особливості, пікантні такі, ну не пікантні, а можливо тонкі моменти в розумінні політичних висловів, політичних характеристик, вони дуже сприяють, ну, такому кращому розумінню країни, яку вивчаєш. Барака Обаму бачила, також інших президентів Америки, які були раніше.
Це лише одна частина виставки карикатури, друга розгорнулась у кінотеатрі «Родина». Проходять вони в рамках Днів Америки у Вінниці. По-доброму посміятися над американською політикою та політиками можна буде до 3 травня. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницький везунчик переодягнувся. Вже взавтра екскурсійний трамвайчик розвозитиме містом першокласників. Цьогоріч у Вінницькій транспортній компанії підготували сюрприз для подорожуючих. Наразі улюбленець Вінницької малечі має патріотичний вигляд. Вінницький екскурсійний трамвай-везунчик оновився. Працівники транспортної компанії одягнули його в патріотичні кольори. Нині він вже готовий до виїзду в місто. Розпочнуть екскурсійний сезон на везунчику першокласники. Для них поїздка є безкоштовною. Директор компанії каже, зробили все можливе, аби малеча отримала задоволення від подорожі містом на трамвайчику. Роботи тривали біля 3 місяців, ми його практично всього оновили. Ми зробили новий повністю фон, як ви бачите, більш веселий, і змінили повністю його окраси. І ми його таким зробили патріотичним, нашим рідним кольором українським, жовто-блакитним. Я вам скажу, що у нас є дуже гарні і прекрасні стюардеси цього вагончика. Переодягнули і стюардес. Зелено-рожеву форму замінили на синю-жовту. Дівчата кажуть, нове вбрання не лише кольорово імпонує трамвайчику, а й є зручним. Зовнішній вигляд має бути відповідний, тому що ми презентуємо наше місто маленьким діткам. Ну і, по-друге, нам має бути обов'язково комфортно. Я дуже рада, тому що скоро новий сезон, оновлений наш трамвайчик. І ми дуже довго готувалися до цього всього. Стюардеса Олена каже, цьогоріч оновили і екскурсійно-пізнавальну програму для дітлахів. До неї додали більше інформації не лише про історичні місця Вінниці, а й про її видатних особистостей. Дуже багато ігор розвиваючих з дітьми, які саме допомагають їм більше впізнавати Вінницю. Ось такі самі ми склали досить багато нових загадок для них. В місті він по рейкам ходить, він людей з роботи возить. На дорозі не зівай, їде тут трамвай. Перші пасажири оновленого везунчика, які вже завтра ступлять на його борт, познайомляться з історією рідного міста та отримують паспорти маленьких вінничан. Вже з 1 травня трамвайчик курсуватиме містом у звичному режимі. Щогодини, починаючи з 11-ї. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 29 квітня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вдень короткочасний дощ. Подекуди грози. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Можливі пориви до 15-20. Температура вночі плюс 7, плюс 12. Вдень 14-19.